29 мешканців Харківщини померли в неділю від наслідків ковід. Це найгірший показник із початку пандемії. Вірус протягом доби підтвердився у 595 людей. Водночас 509 осіб одужали, повідомляють в обласному лабцентрі. На ранок 12 квітня щеплення зробили понад 14 тисяч мешканців регіону. Міські ковід-лікарні в Харкові, за даними чиновників, на сьогодні заповнені на 98%. Натомість у суботу бригади швидких відмовляли пацієнтам в ушпиталенні, посилаючись на відсутність місць. До 50 у нас в день задействовано, в сутки я имею в виду, задействовано под ковид. До 400 вызовов по ковиду за сутки. Но тяжело работать, безусловно, они же не только задействованы на ковид. Вы же поймите, у нас службу никто не отменил. Поэтому к нашей обычной нагрузке 1200 вызовов добавилось еще 300-400 этих.